Ну і 2-1. За перші 10 хвилин ми вже з вами побачили 3 закинуті шайби. Зараз момент, момент, і рахунок у нас знов рівний. 2-2. Білий Барс відігрується. Ось так. Павло Таран тут в епіцентрі привітань. І радіють, безумовно, Барси. Поїхав там Лісніков першим до лавки своєї команди. Давайте швиденько подивимося, що тут трапилося. І тут також по-зрадницьки так шайба проскочила повз.